В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросит Бог тебя, спросит Бог тебя за твои поля, за твои поля, как трудился ты на них. Нёс ли свет Христа, свет Христа, и замкнул уста, жил лишь только для себя. Пойдем расскажем о любви Божией людям. Ты возьми меня собой, ты прости мои грехи и делали, не оставь на пути. Ты прости мои на пути. На Голгофу ты взошел, пролил там святую кровь, за нас грешных на земле делали. Слава Господи тебе. За нас грешных на земле делали. Слава Господи тебе. Мы поем для вас, друзья. Без Иисуса жить нельзя. Да святится имя Его, Девлаве, как на небе, на земле. Да святится имя Его, Девлаве, как на небе, на земле. В ефірі радіостудія «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Одні сприймають любов як захмарний міф, інші – як щось приземлене до рівня інстинкту. Однак Божа любов разюче відрізняється від будь-яких понять любові, якими оперують люди. Сьогодні ми з вами будемо роздумувати про Божу любов. Любов Божа – це перевага, віддана одній людині, перевага, яка включає всіх і кожного, пише шотландський проповідник Освальд Чемберс. Боги, створені людською свідомістю, поставали то у зомофорному, то в антропоморфному вигляді, але ніхто не додумався до того, щоб сказати «Бог є любов». Тільки Бог міг відкрити світові цю істину. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, каже апостол Павло в Єфесіан 2:4. Ці слова наче написані для наших сучасників, які в усьому зневірились. Любов Божа велика. В оригіналі слово «великий» – «багато», буквально означає «численний», тобто багатогранний і невичерпаний. Всі Його дії викликані любов'ю. Бог створив Всесвіт з любові. Бог керує світом у любові. Він і судить світ у любові. Бог – джерело любові. Біблія каже «любов від Бога». Він наповнив любов'ю серця перших людей, Адама і Єви, і продовжує виливати їх в серця сучасних людей. І любов його досконала. 1 Івана 4:12. Свідчить апостол. Святе письмо каже «здалека Господь з'явився мені, та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому й милість тобі виявляю». Його любов, як і сам Бог, наповнює весь час і простір. Повня того, що все всім наповняє.
Божа любов смиренна. Святе Письмо каже, любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого, Однородженого, послав у світ, щоб ми через Нього жили. 1 Івана 4,9. Про Христа сказано, що Він лагідний і смиренний. Христос упокорився у втіленні, Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Втілення – подія безпрецедентна. Дух став тілом, всемогутній став беззахисним немовлям, свідомо обмежив себе заради спасіння людей від смерті і гріха. Гріх Адама і Єви привів людство до гріхопадіння. Сучасній людині не по душі поняття гріха, ріже слух і неполіткоректне. Але гріх залишається гріхом. Як би люди його не називали і у що б його не вдягали, людина народжена грішною. Тільки завдяки дії Духа Святого грішна людина здібна робити добрі вчинки і обмежувати себе у проявах зла. Святе Письмо називає Святого Духа утримуючим. Завдяки тому, що Бог стримує і милості Його, люди творять добро. Син Божий з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім немає. Ісус Христос взяв на себе всі наші гріхи – обман, вбивства, аборти, крадіжки, аморальність і так далі. Витерпів за них хресні муки. В Писанні сказано, замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа. Як відомо, страту через розп'яття придумали карфагенці. Від них її перейняли римляни. Вона вважалася найганебнішим покаранням, до якого присуджували лише рабів, іноземців і злодіїв. Христос ототожнився з грішниками і на хресті. Поклав за нас душу свою. Біблія каже, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Людина безпомічна, вона не в стані спасти себе від гріха. Наслідки її гріховного життя подібні до завалів, під якими вона похована живцем. Єдина надія на спасіння – допомога люблячого Спасителя, який може розібрати ці завали гріха і визволити її. Але людина має просити про це Господа. Яким б не були ці завали, Бог почує завжди. Навіть найбільший кволий голос душі і спасе. Божа любов спасає від судного дня. У Володимира Набокова є роман «Запрошення на страту». Знаходячись у тюремній камері, його герой Цинцинат бачить циферблат на подвір'ї в'язниці, на якому кожні півгодини сторож змиває стару стрілку і малює нову. Бувало так, що сторож запізнювався зі стрілкою і здавалося, що час зупинився. Іноді так здається і нам. Але це ілюзія. Кожна мить наближає судний день. Біблія каже, і зроблю, не звільню і не змилуюсь. За твоїми дорогами та за твоїми ділами засудять тебе. Це Господь Бог промовляє. Ніхто не уникне Божого суду. Єдина можливість не потрапити на суд – це покаятися в гріхах і повірити в спасіння Ісуса Христа. По правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя, говорить Христос. Людину, яка покаялась, Божа любов спасає від рабства. Різновидів цього рабства величезна кількість. Паління, наркотики, розбещеність, заздрість, алкоголізм і так далі. Христос прийшов у світ для того, щоб визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Любов Господня спасає людство від страху. Говорячи про останні дні історії людства, Христос передбачив, що це станеться, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Цей час наступив. Страх паралізує наше суспільство. Страх терактів, страх перед реальністю війни, світові катаклізми. Люблячий Бог щедро обдарував людей життям, вічним життям. Древній Йов задає питання, як помре чоловік, то чи він оживе? Цікаво підкреслити, що слово «життя» в староєврейському оригіналі стоїть у множині. Це вказує не на перевтілення, але на продовження життя за порогом фізичної смерті. Христос сказав, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Бог щедрий милосердям, Біблія каже, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх.
Бог щедро наділяє людину надією. З приходом в світ Ісуса Христа, згідно Біблії, запроваджена ж краща надія, що нею ми наближуємося до Бога. Господь щедрий в даруванні людям миру. Зверніться до Господа прямо зараз, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Люблячий Бог відкриває людям вільний доступ до себе. Через Христа маємо приступ у дусі однім до Отця. Багато релігійних людей вважають, що людина не може звертатися до святого Бога. Потрібні посередники, угодники. Дійсно, грішна людина, святий Бог можуть спілкуватися тільки при наявності посередника. І цим посередником став Син Божий Ісус Христос. Біблія каже, один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. Будь-хто з нас на всякому місці, в будь-який час, без обмеження, може звернутися до Творця Всесвіту Святого і Всемогутнього Господа Бога в ім'я Ісуса Христа. Господь явив нам щедрість в тому, що люди мають право бути дітьми Божими. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Люблячий Бог щедро наділяє нас любов'ю, робить здібними любити Його, також і себе, подібною любов'ю та інших, як самого себе. Божественна любов велика в щедрості. Тож посередник Ісус Христос, коли востаннє зустрічався зі своїми учнями, перед тим, як вознісся на небо, ми читаємо в Євангелії від Матвія, 28 розділ і 18 вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав, «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Присвячуючи радіопередачу Божій любові, ми хочемо сьогодні поділитися з вами чудовими свідченнями про прояв Божої любові. Він полюбив увесь світ і посилав своїх учнів до всього світу, щоб навчили їх, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що Він заповідав для учнів. Сьогодні з вами давайте ми пригадаємо таку націю, яка не має своєї землі, яка не має свого помешкання, яку би вони називали країною. Але ми зустрічали їх, коли навіть проживали в країні, звідки ми приїхали, і часом зустрічаємо їх по світі. Це нація циган. І особливо Божу любов ми бачимо як прояв великої милості Божої до цієї нації. Я думаю, що послідуючих декілька радіопередач ми присвятимо цій темі. Ця тема чомусь навіть є зовсім недалекою особисто для мене. Я пам'ятаю, коли мої батьки розказували мені про мого дідуся, який навернувся до Бога, і він один із перших, хто нашу родину припровадив до пізнання Христа Ісуса, Спасителя нашого, то чомусь на селі його називали Йон Циган. Я пам'ятаю своє дитинство, коли я виростав малим хлопцем, бігаючи по вулиці, і коли хтось чимось був незадоволений до мене, то вони також вигукували на мене. Циган! Оказується, що в нашій родині десь раніше ще також протікала циганська кров. І сьогодні хотіли б поговорити з вами про цей нарід циган, до яких Бог проявив особливу любов. На холмі висока, на краю села, там живуть цигані, на ворон домах, і поють цигані, радості веде.
Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа – то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ – жертва, хрест, пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, у тихі золоті меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса, для неї чисте серце – це перлина, його молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед Отчою любов'ю, і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Душа, струни сердца ее зазвучали аккордами грусти, безысходность и боль отразились в печальных глазах.
пряных лет. На холодном огне заблестела слеза раскаяния. И сквозь тучи на небе вдруг пробился луна. Перед тим, як ми будемо говорити про духовне пробудження серед циган, хотіли б звернутися до історії. Вважається, що цигани походять з півночі Індії, а історія їхньої мови та культури налічує приблизно 1000 років. Циганська мова, в якій вжилися багато запозичень, сформувалась на основі давньоіндійських мов. Проте й досі до кінця невідомо, чому цигани залишили Індію. На думку деяких науковців, пращури циган, які були ремісниками, мандрівними музикантами чи акторами, супроводжували воїнів і разом з ними після поразок у воєнних конфліктах покинули Індію. Хоча би як там не було, наприкінці 13 століття цигани через Персію та Туреччину прибули до Європи. Проживаючи в Європі, є й смутна частина їхньої історії. Нацисти знали про циган майже все. Дослідили етнічне походження, відмінності між осідлими і кочівниками, різновиди діалектів, мови. В антропологічному інституті Дюкінгеймського університету донедавна збереглася картотека на 20 тисяч знищених ромів. Це 16-метрові стелажі з документами, фото, відбитками пальців, переліком родичів. Присуд смертна кара виголошували біологи. Екземпляр не лише не має ніякої вартості для суспільства, а й небезпечний для нього. Геноцид проти цього не надто численного народу зветься по-різному. За різними даними, було знищено від 50 до 70% європейських циган. Серед них понад 10 тисяч циган українських. Здавалося б, не так багато проти 7 мільйонів загиблих у час Голодомору і 1,5 мільйона українських євреїв – жертв Холокосту. Однак на середину 20-го століття ромів в Україні налічувалось всього 20 тисяч. Разом із загиблими в небуття відійшла їхня історія. Але прийшов і світлий час, коли в табори до циган завітав сам Ісус Христос. Завітали ті люди, які принесли благовістку про спасіння
через жертву досконалу нашого посередника Ісуса Христа. Це пробудження одне з найбільш динамічних і характеризується як унікальністю народу, якого воно стосується, так і швидкістю його поширення і силою міжнаціонального розвитку. Кілька циганських рухів народилося в одне і те ж десятиліття – 1950-1960 роки, коли Святий Дух охопив одночасно всі етнічні групування, які складають циганський народ Європи. На початку через упередження, погану репутацію, стереотипи і сильний скептицизм релігійні лідери євангельських християн не могли зрозуміти і прийняти навернення циган. Але невдовзі вони були переконані, що Бог не дивиться на особу. Не смешиваясь и не растворяясь среди других народов, не теряя своей уникальной культуры и обычаев, скитаются тысячи лет по всей земле цыгане. Живое напоминание нам о том, что мы все странники и пришельцы на этой земле. Не имея ни образований, ни профессий, актуальных для нашего индустриального века, живя непривычными для окружающих патриархальными устоями, цыгане как-то особенно отчуждены и одиноки в современном мире. От общества, от мира они подальше. Они и так вот люди, людьми презираемые. Они чувствуются чужими. В чужом народе они чувствуются чужими. Они неграмотные. И такие по профессии, чтобы они приобрели профессию, у них такого нету. Романтический образ цыганского народа, сформированный в мировом искусстве, рассеялся последние годы реалиями криминальной хроники, где цыгане зачастую теперь играют роль чуть ли не абсолютного зла. Отношение к цыганам в обществе, как правило, такое же эмоциональное, как и сам цыганский народ, и колеблется от резко позитивного до сильно негативного. Какая жизнь? Она мирская жизнь. Пьянство, воровство, обман. Община закарпатских цыган насчитывает более 50 тысяч человек. Однако в подавляющем большинстве свободный народ находится чуть ли не на самом дне финансовой пирамиды. Глубокий кризис, пустивший свои корни во все сферы жизни цыганского народа, формирует и неприязненное отношение окружающих. На хлеб зарабатывают, на все. Ну а как же, Петя, они безграмотные, работы им не дают, понимаешь? Да, их же на работу никто не хочет. Их на работу никто не хочет брать. И все, вот эти такие моменты. Но если пойдут на Украину где-то они работать, да, хорошо, если знают какие-то строительные работы там и тому подобное. Ну и все. Например, траншею выкопал, да. Ну это ж, ну траншею выкопал. А потом что? Все. Траншею выкопал, заплатили ему там что-то немножечко и все. Вот, больше ничего нет. Ну, цыган, когда рождается, он думает одно. Им и детей так учат. Им надо выжить. И они всяко приспосабливают жизнь, чтобы выжить. Выжить. Это самое главное. И они присматриваются, что они могут сделать, чтобы выжить. Если заработали на хлеб, они очень радуются. За день на один хлеб или там еще бутылочка водички. Очень. Когда они неверующие, у них нет успеха, у них все работают на дыравый кошелек, ничего не могут собрать. И очень трудно, они сильные, нищета, беднота, потому что это все лишнее, курево, пьянка, гулянка, танцы и прочее, все оно. Детей, жену доводят до плача, дети страдают, жена страдает.
родители страдают. Они видят, что это очень несчастная жизнь. Пока они были неверующих, у них было такое предчувствие, что они никому не нужны. Но когда они покаялись, они поняли, что есть тот, кому они нужны, Бог. Они сразу зацвели, это расцвели, и у них радость на сердце, мир стал. Они поняли, что они нужны для Бога. Без Бога не может жить. Без Бога жизнь никакая. Стараем, что скоро Бог приедет и собирает нас, и мы будем так тяжело жить. Все хорошо. Связывайся с Микием, и вы поедете. Ты верующий? Да. Также их верующие все посещают. Они поняли, что у них есть братья, сестры. И им очень приятно, что они, оказывается, что они Богу нужны, они кому-то нужны, они воспрянули. Поэтому для них не катастрофа, что они бедные. Они радуются тому, что они верующие. Обратившиеся цыгане оставляют грехи, разрушавшие личную жизнь, приносящие горе в семьи и войну в народы. Они живут новой, святой жизнью, прославляя Господа Иисуса Христа. Однако, сохраняя свое уникальное национальное призвание, а с ним обычаи и особую национальную культуру и менталитет, своей самобытностью они далеко не всегда вмещаются в рамки общепринятых церковных представлений. Ну, за то, что я начал посещать цыганов, стали в церкви, в которой я находился, стали большие препятствия. Мне начали уговаривать, не ходи туда, там есть проблемы. Во-первых, это этих цыганов гоняют власти, они не подчиняются будто власти, и они меня уговаривали. Это не помогло. Потом другие начали уговаривать, чтобы я их не посещал. Другие были, другим мотивировали, что они какие-то больные. Такими, чтобы физически что-то не заболеть и так дальше. Но я не верил этому. Я все равно посещал их. Михаил Бибин остался в цыганской церкви. За 30 лет служения его большое пасторское сердце смогло вместить сотни сложных цыганских судеб. Сегодня братство возрожденных цыган Закарпатья насчитывает более 1800 членов церкви из 13 таборов. Более 2800 детей не вмещают сегодня помещения молитвенных домов. Очевидно, что Бог совершает сегодня пробуждение среди цыганского народа. Уникальная для нашего времени жажда Слова Божьего, масштабы происходящего, глубина и кардинальность изменений в жизнях возрожденных цыган – все это только слабые попытки описать божественное действие, божественную реальность церкви цыган Закарпатья. Воистину, не мудрое и не мощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное. Народ, абсолютно брошенный на произвол судьбы, находит утешение только в живой вере в Бога. В то же время большим утешением для свободного народа остается круг друзей.
Искренне верующие христиане из других народов, по сути, являются единственными людьми, от которых цыгане могут ждать принятия, поддержки и помощи. Грязной мирской суете ждать за зимою лета. Отсидим веков до наших дней, не найти истории ценней, вы ее услышите везде. О царе распятом на кресте, с той поры прошло так много лет, только не стареет Господа завет, и течет его святая кровь. В ней сокрыта Божия любовь. Кровь с креста течет на землю, по земле течет рекою, всеобъемлющим потоком охватила мир огромный, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы был спасен, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы был спасен. Если ты невзгодами избит, если счастьем, радостью забыт, если жизнь бесцельна и пуста, поспеши прийти к кресту Христа. Если грех гремучею змеей лег сегодня между небом и тобой, смыть его сумеет Божья кровь. Для тебя и многих вновь и вновь кровь с креста течет на землю, по земле течет рекою, всеобъемлющим потоком охватила мир огромный, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы был спасен, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы...
чтобы был спасен. От седин веков до наших дней не найти истории ценней, вы ее услышите везде. О царе, распятом на кресте, с той поры прошло так много лет, только не стареет Господа завет, и течет его святая кровь. Для тебя и многих вновь и вновь кровь с креста течет на землю, по земле течет рекою, всеобъемлющим потоком охватила мир огромный, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы был спасен, чтобы каждый в нем живущий от грехов своих омылся, чтобы с Богом примирился, чтобы был спасен. Це почалося у Франції у серпні 1950 року, коли вперше одна заплакана мати-циганка прийшла в Євангельську церкву і благала пастора помолитися за свого сина, який помирав у лікарні. У ту неділю, в кінці служіння, всі члени тієї церкви почали молитися за хворого цигана. Коли цигани прийшли в ту церкву, для всіх це стало повною несподіванкою, і всі мали якесь передчуття. Мати цього юнака, яка пережила явне чудо, згадуючи божественне втручання, розповідала: «Одного разу я прийшла до скверу біля ринку і побачила чоловіка, який продавав книги. Я бачила його і раніше кілька разів, тому підійшла до нього. Що ви продаєте? Це Біблія. Візьміть запрошення у церкву і приходьте на служіння. Там вам розкажуть про Ісуса, який живе і зціляє хворих». Вона взяла трактат і поклала у свій гаманець. У мене був великий гаманець, а в ньому безліч різних речей. Іноді трактат випадав, але я чомусь піднімала його. Хоча він і бруднився, але все ще піднімала його і запихала у свій гаманець. Через кілька місяців її син Зіно захворів. Ми зупинилися табором біля Лізьє на заході Франції, згадувала вона. Я пішла в лікарню. В суботу його прооперували. Лікар одразу ж підійшов до мене і сказав: «Надії немає, він помирає». Це був страшний удар. І всі ми, хто був у лікарні, почали плакати і голосити, що було сил. Уся лікарня затривожилась. «Ідіть, ідіть», – казали нам, але ми не хотіли йти. «Ви ж знаєте, які ми, цигани?» До мене підійшов лікар і запитав: «У вас ще є діти?» «Так, їх у мене ще п'ятеро. Цей помре. Йому залишилося лише кілька днів. У нього туберкульозний перитоніт. Усі нутрощі продирявлені. Я вам чесно кажу, він не житиме. Втіштеся, будь ласка, іншими своїми дітьми». У неділю о 10-й годині ця мата-циганка прийшла у крамницю, відкрила свій гаманець і побачила трактат. Вона дістала його і попросила якусь жінку прочитати, що в ньому написано. Адреса церкви, яка була дуже близько, буквально навпроти крамниці. І тоді розповідає ця циганка: «Я вийшла з магазину і пішла в церкву. Там почула, що християни співають гімни. А коли вони почали розмовляти іншими мовами, то я вирішила, що це іспанці чи англійці. Закінчилась проповідь, і пастор підійшов до мене: "Чому ти так плачеш?" "Мій син помирає." "Не плач, Господь всемогутній. Твій син буде здоровий. Бог поверне його тобі." "Де твій син?" "У лікарні.
Його вчора прооперували, йому 20 років. Він батько маленької дівчинки, а його дружина чекає другу дитину. Ми підемо і покладемо на нього руки. Вони прийшли в лікарню і молилися за її сина, в якого була температура понад 40. Після молитви жар спав. Наступного ранку циганка прийшла подивитися на сина і побачила, що він сидить на ліжку оздоровлений. Вона подякувала Богові, тому що зрозуміла, хто зцілив її сина. Після цього першого чуда цигани почали приходити в церкви. Брат Клеман Лекосек, який тоді був пастором французької церкви, того вечора прийняв 15 циган у свою церкву. Після роздумів над Словом Божим цигани схилилися в молитві. Вони славили Бога щирим серцем. Раптом вони були наповнені Святим Духом і почали говорити іншими мовами. Цигани не забули жодної деталі того дня, коли Бог діяв серед них. Перші новонавернені з них хотіли охреститися у воді, але ніхто не хотів хрестити їх. Та після цього чудового переживання всі визнали, що Бог приймає цей народ. Чи хто може заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? Дії 10:47. Цигани були сповнені радості. Нарешті їх допускали у видиму церкву Христа і дозволили прийняти вечерю Господню. Пастор Лексокек залишив свою церкву, щоб почати спеціальне служіння серед циган, і почав тренувати перших циганських проповідників. Вони одразу ж почали свідчити своєму народові, і Дух Святий потужно вливався на них, підтверджуючи своє слово чудесами. Почалося велике пробудження. Дуже швидко сотні циган прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя. І сьогодні у Франції понад 100 тисяч з них народжені згори християни. Багато проповідників було послано в різні країни Європи. І нині понад 500 тисяч циган спасенні. У них є своя біблійна школа. І якщо у Франції нараховується 1000 християнських циганських проповідників, то їх понад 2000 у всій Східній та Західній Європі. Циганські місіонери були вислані в країни Скандинавії, Англії, Іспанії, Італії, Німеччини, Румунії, Болгарії, Греції, Югославію, Чехію, Угорщину, США та в інші країни. Є вони також в Індії, де місія «Життя і світло» має 22 дитячі будинки, підтримує 1050 циганських дітей і 250 проповідників. Останнім часом Бог працює серед циган-мусульман на Балканах та в Македонії. Там утворюються церкви, проводяться євангелізаційні зібрання, під час яких тисячі циган-мусульман приймають Господа. Багато циган спаслися через різні баптистські п'ятидесятницькі церкви в Україні та Білорусі. У всьому світі налічується близько 40 мільйонів циган. І Бог хоче, щоб люди ділилися благою вісткою з цим відкиненим народом. Будь ласка, моліться за це жниво останнього часу. Хай Бог вишле працівників на свої поля. Годом за собой пыль да.
Петро прийшов до Корнелія. Ми читаємо 28-й вірш 10-го розділу «Дії святих апостолів» і промовив до них: «Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужинців. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув». 34-й вірш. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь він усім». І ми читаємо 11 розділ, 17 вірш. «Отож, коли Бог дав одинаковий дар їм, як і нам, що ввірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові?» І почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи: «Отож, і поганам Бог дав покаяння в життя». Сьогоднішня радіопередача нехай надихне тебе, шановний друже, там, де ти проживаєш, хто є поряд з тобою, щоб ти був тим світлом, щоб ти засвідчував те місце, в якому ти живеш, своїм словом, ділом та життям, щоб інші бачили шлях, яким потрібно дійти до спасіння. Як Господь приніс спасіння для циган, не дивлячись на їхнє лице, так Він бажає спасати всіх людей, всіх націй. І ти маєш безпосередньо бути задіяним в цьому великому плані Господа нашого Ісуса Христа. Будемо чекати на вас знову слідуючого тижня в цей самий час і на цій же хвилі. Сьогодні з вами в радіостудії були
Оксана та Леонід Кальчик. Божого вам благословіння! Кирда, сопотру шугила, пала амен де свято Ісус. Пепхуту авіла, потру шулту гіла, те мересту пала амен. Пала амен де свято Ісус. Пепхуту авіла, потрушу ту гіла, те мересту пала амен де. Трубу й сарджан Ісус та весь кефері. Да.